Нанківська ікона Божої Матері – справжнє місце сили православної віри. Тисячі паломників з усього світу їдуть саме сюди, до села Нанково, за заступництвом Богородиці. Це місце, котре освячено тим, що Матір Божа збрала його для свого поклоніння. Вона колись сказала: «Се нині ублажать мі всі роди, блажать її весь християнський народ, в тому числі блажать її і наш карпаторуський народ». Ви бачите, у якому многолюді, скільки багато священників у присутності і молитві наших архієреїв, єпископа Хуської Виноградовської єпархії, митрополіта Марка, владики Симеона, люди моляться. Саме 10 серпня молитва до Божої Матері звучить по-особливому багаточисельно. Як відмітив отець Дмитрій Шутко, приємно, що цього дня сотні вірян долучаються до відзначення Дня Нанківської ікони Божої Матері. Є більше, ніж 300 чудотворних ікон, в тому числі і ікона Нанківської Божої Матері, яка у 2004 році Священним Синодом Української Православної Церкви була причислена до списку чудотворних ікон. Очолив святу літургію митрополит Хуський та Виноградівський Марк, який цього дня також освятив і іконостас новозбудованого храму. День особливий, тому що дійсно наша земля ознаменована явленням Матері Божої, і ми радуємося тому, що то, що було століття, кілька століть тому назад, не прекратилося в часи, коли різні були власті, різні режими, і в заключенні атеїстичний режим. Це не помішало тому, що пам'ять о Матері Божій, Цариці Небесній, яка благословила наш край, нашу землю, продовжується. Важливо, що громада зберігає свою історію та передає традиції православної віри з покоління в покоління. Це для нашого православного Закарпаття, це святе місце і взагалі для православної нашої віри. І, звичайно, я бачу тут людей сьогодні з різних куточків Закарпаття, з України. Паломників дуже багато. Звичайно, що для нашої єпархії, з Хусько-Виноградівської, це подія надзвичайна. І ці традиції кожний християнин, я думаю, кожний християнин, який молиться Богу, старається в цей день бути тут присутнім. Дуже приємно, що ми гуртуємося. Нанківська ікона Божої Матері вже на протязі століть є заступницею православного народу Закарпаття. І по сьогоднішній час кількість вірників та паломників, людей, які приходять до неї щирою молитвою, тільки невпинно зростає.